Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Україна очікує від закордонних партнерів посилення допомоги з системами протиповітряної та протиракетної оборони. Також Україна отримує боєприпаси для артилерії та систем залпового вогню. Про це на брифінгу заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Ми розвиваємо систему протиповітряної оборони, яка включає в себе не тільки ракети, не тільки ми уражаємо ці дрони, а і використання спеціальної там різної стрілецької зброї, зенітно-ракетних комплексів. І тобто така мережа над Україною має бути створена завдяки новим системам. Плюс ви знаєте, іспанський уряд, міністр оборони Іспанії повідомив нас, що ми скоро отримуємо Хоки 23 від них, завершиться підготовка наших екіпажів. А Сполучені Штати теж підтримали цей проект. Окрім того, у межах допомоги від країн-партнерів очікуються системи боротьби з ворожими БПЛА, а також безпілотники, які потрібні для розвідки та роботи нашої артилерії. На випадок екстрених ситуацій для мешканців Одещини готують пункти обігріву та заготовлюють дрова, хоча ситуація нині стабільна. Про це розповів речник військової адміністрації Сергій Братчук. Він додав, що Одеса готова до опалювального сезону, проте вмикати тепло поки немає необхідності. Наша область має бути готова до будь-яких надзвичайних ситуацій. Власне, це і демонструє протягом цих 8 місяців. На сьогодні, на цю хвилину, в енергосистемі області без відключень, графіки обмеження споживання або відключень в Одеському регіоні не застосовуються. Через аварійні відключення світла вулиці Одеси стали небезпечними. Пішохідні переходи та вулиці здебільшого не освітлюються, тож потрапити під колеса автівки тепер в рази простіше. Як захистити себе і стати помітним? Дивіться в сюжеті. Відстані, з якої водій помічає пішохода в чорному одязі – 20 метрів, у світлому – 50, а у одязі із світловідбивними елементами – 130 метрів. Останні ще називають флікерами. Такі можна придбати в інтернеті або в канцелярських магазинах. А ще отримати на рейді патрульної поліції. Оце через дорогу, коли ми переходимо, через середню фонтанську руку витягуєш, отак ідеш, і тепер дядя тебе буде бачити. Речі, які можуть виділяти людину, це світловідображаючі елементи, які можуть бути на одязі, на речах, на взутті, на шапці. Їх може бути кілька для того, щоб людина була помітна. Також це можуть бути світлі речі одягу, а також рекомендується ліхтарик. На сьогоднішній день в мобільних телефонах, наприклад, є ліхтарики, людина може вже йти, світло є, її водій побачить і це вже працює. Правоохоронці розповідають, це не новинка, але вирішили провести рейд через часті відключення електрики. Є навіть відповідний закон про безпеку пішоходів в темний час доби. Вони зобов'язані бути помітними для водіїв, для власної ж безпеки. Та не всі одесити про це знають. Зараз в умовах вимкнення світла і неосвітлених вулиць, чи думали для себе і для дитини про світловідбиваючі елементи? Чи якийсь світлий одяг, можливо, вдягає? Ні, не думали ще об цьому. Але плануєте щось купити, якісь там браслетики, я знаю, що там рюкзачки? Є на колясках такі браслетики, да, тому що ситуація нестабільна і опасна на дорогах. Сидимо вдома. Береженого Бог береже. Ми знаємо, але ми не купували. Ми нічого не купували. Свічки купували, да, ліхтарики купували, це все є. Іванна Герасимчук, Олексій Філіпов, 7-й канал. І всі водії, всі пішоходи. Під час руху загорілась маршрутка, що прямувала від Привозу в Нерубайське. Трапилось це сьогодні по обіді на вулиці Академіка Воробйова. Як розповіли очевидці, спочатку в автобусі було задимлення, водій зупинив транспорт та всі вийшли з нього. Потім з'явилось відкрите полум'я, яке швидко охопило всю маршрутку. За попередніми висновками рятувальників, причиною пожежі стала несправна електропроводка. На щастя, усі пасажири та водій вийшли з авто ще до початку масштабної пожежі, тож ніхто не постраждав.
На Одещині на базі початкової школи-садочку відкрили перший в області клас безпеки. Він призначений для того, аби діти в інтерактивній формі вивчали правила пожежної та мінної безпеки, порядок дій при звучанні повітряної тривоги та інші життєво важливі теми. Заняття проводитимуть педагоги закладу у взаємодії з рятувальниками ДСНС. Детальніше про ініціативу у сюжеті. Першокласник Іван демонструє, що він буде робити, якщо раптом побачить пожежу. Цим правилом його навчили в рамках уроку в першому безпековому класі на Одещині. Він відкрився у початковій школі імені Морозової у Білгороді-Дністровському. Наш клас створився педагогами нашого закладу разом зі співробітниками рятувальної служби відповідно до методичних рекомендацій управління освіти. Сьогодні він відкрився, відкрили його наші першачки, перший акт. Клас. Сьогодні було цікаве дуже заняття практичне. Дітки познайомилися з правилом пожежної, мінної безпеки. Також ми цей клас створювали таким чином, щоб діти вивчали всі аспекти безпеки життєдіяльності. Саме через це у класі також наявна інтерактивна зона для вивчення правил дорожньої безпеки, поведінки в побуті та алгоритму дій у надзвичайних ситуаціях. Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і 45 хвилин їм щось розказуєш, або 30 хвилин, то вони на 15 хвилин вже починають засинати. І не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника. І коли ми почали інформувати головне управління, почали інформувати столицю, що у нас відкривається клас безпеки, то виявилось, що такого роду це взагалі перший клас безпеки у нас в області, що їх у нас нема, це є початок. Це дуже гарний фундамент в цьому напрямку роботи, тому ми будемо тільки розвивати і покращувати. Цей освітній заклад розпочав свою роботу в очному форматі лише 1 листопада. Для цього у школі привели до ладу три укриття. Їх обладнали усім необхідним для комфортного перебування учнів, в тому числі спеціальною вентиляційною системою. Вона оснащена також підігрівом повітря. Тому в даній ділянці, в даному укритті в нас буде взимку тепло. При вмиканні вентиляції повітря підігрівається і подається вже внутрі сюди вже теплим. Все робилося з любов'ю, не тільки відповідно до вимог. Наші педагоги розмальовували стіни. Є, ви бачили, куточки для творчості, і навіть ми постаралися змоделювати таким чином, щоб дітки мали можливість продовжувати навчання найпростішого укриття. Тобто є і парти, і стільці, і наочне обладнання. Вчителі діляться. Вони раді знов чути дитячий сміх у стінах закладу. І вже планують програму корисних уроків у новому безпековому класі. Олександра Манохіна, Костянтин Длужневський, 7 канал. Навчити одеситів правильно доглядати за домашніми тваринами планують в одеському зоопарку. Лекції проводитимуть щотижня, усі вони безкоштовні, щоправда, записуватись потрібно завчасно. Контакти можна знайти на офіційній сторінці зоопарку у Фейсбуці. Кожна з лекцій матиме окрему тему, за словами директора зоопарку, на таке навчання був великий запит від відвідувачів. Наші фахівці, я підкреслю, з великим практичним досвідом будуть проводити ці заняття. Перше заняття – це 16 листопада, у середу, буде лекція по утриманню та розведенню птахів, домашніх птахів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.